Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот товарів для Хеллоуіну або для інших тематичних вечірок. У лоті 50 одиниць є костюми, аксесуари та декор. Почнемо з декору. Це надувний декор, кістечок та кажанчик. Є у лоті гірлянди. Декор, 3D-клейка, маска, окуляри, резинка для волосся, такі рукавиці. Різноманітні обручі, заколки для волосся, колготи. Дитячі та дорослі, дитячі 12-14 років, 8-10 років та дорослі розмір S. Парик. Страхітлива маска. Різноманітні сумочки для цукерок. Капелюшки, ось такий капелюшок, це у нас рукавички, і костюми для дітей та дорослих. Костюм для хлопчика 4-6 років, для дівчинки на 8-10 років. Костюми для дорослих, чоловічий розмір XL, жіночий розмір S. Цей лот ви можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую за увагу!